Так, Кріця каже, треба вам розсаду показати. Ось така у нас гарна розсада. Сьогодні вітром її відкрило. Ну, ось, і ми не стали закривати. Вона. Ну, так, да, тут дивіться. Тут поменше, тут ще побільше. Ось. А тут ще більше. Помидорки стоять добре. Так, да, тут ще більші помидорчики. Ось такі зараз покажу. Бачите? Вже сантиметрів по 15-20. Це рукаву вже можна рвати на цей, на салатик. Ми туди редисулю дергали. Так, да, вже трошки редиски видернули, такі біленьку, длинненьку. Вчора. Класно. Так, а я зараз думаю якось мандьорить, не знаю, ось нарізав стовпчиків одноразових. Ну, на сезон повинно хватить. Не знаю тільки, як їх примандьорить, знаєте. Не хочеться ж, блін, копати. Бо це, блін, розкопай, потім за те саме, ну це просто кошмар. Так влізе, не знаю, як воно так влізе. Щоб воно так влізло, треба його забивати. Становись на цю. На... Брати лісницю та пробувати забивати їх. Ну, так, да, одна вдома. Ну, то на лісницю становиться і треба забивати. Ну, це можна попробувати забити, звісно, ну, у мене є сумніння, що воно заб'ється. Ну, коротше, будемо пробувати, йо-моє. Бо щось треба зробити временне. Як временне, на год. Воно я вже ті дві сітки поставив, як бачите. Ось, тепер треба якось щось далі думати. Ти ж у шортах? Короче, блін, рішили, постановили, що треба піти за этим, за буром, піти поїхати. Поїхав я, позвонив Саші, думав, він у Саші, він оказується у мами, поїхав до мами. Приїхав до мами, вона каже, о, як хорошо, що ти приїхав, давай переставимо душ. Переставили душ. Каже, ой, хорошо, тепер же давай поставимо бочку на душ. Давай, поставили бочку на душ. Туди-сюди покрутився, повертився, все, забрав. Бур, коловорот, не знаю, як його там називають. Ось, то рішив пробурити отверстие, бо так буде гаразд легше. Забивати вони не забиваються, бо вони криві, вони пружинять. Ось. Опа. Так що лісниця тут не до чого. Ось. Зараз буду бурити. Буду бурити і трамбувати. Так буде гаразд легше. Бо я, ну, не знаю, ну. Копати, звініть мене, ями в лопату. Ну, це дуже, дуже напряжно буде. Так що так. Вперед. А це подумав, був би зараз мотобур, ой, було б добре. Та хоча б навіть насадку, знаєте, я подивився, оказується, є насадки. Береш мотокосу, у нас же є мотокоса. Знімаєш ту саму косу від двигателя і туди цепляються такі ручки з редуктором якимось там і перехідником на цей, короче, набур, поняли?
дуже кайфова річ. Ось, я вам скажу, в частному секторі вона в частному. В приватному секторі вона дуже необхідна. Будете знати. Фух, ну якось так, ребятки. Ну кривенькі, ну які є. Це клинки, ото там ззаді дома, я не знаю, вам показував. Такі повиростали здоровенні, блін. Понятно, що акація краще. Але ж акацію я хочу пустити стовпчики потовще на... Поняли, хочеться ж загородитися. Загородити з... Короче, наш город від собак. Ось, бо тут є і дикі собаки, і обичні собаки. І сусідські собаки, які вони випускають своїх, блін, слонів, щоб вони бігали, де попало. Понімаєте, це дуже-дуже неприємно і неправильно. То треба, коротше, загоражуватися. А щоб загоражуватися, я ж кажу, там вирощуються стовпчики оті, то акація ото. Ось. Ну і будемо те саме, що, бур. Мотобур ось отакий, представляю вашому вниманню. Та що, добре працює, ну що? Ну, точніше, я працюю. Він так ото там. Ось, ну добре, коротше, добре, можна робити, бачите. Ось, 3-4. Є ще одна, блін, більше нема. Надо йти щось десь різати, щось шукати. Бо я ж хочу і зробити тут 4 грядки, поняли? 4 такі ті, натягнути. Тут натягується сітка. Думав вірьовку, поняли? Ось, зробити. Ну, вірьовкою понав'язувати, понаматувати, туди-сюди побігати. Киця каже, та давай сітку поставимо, ну от, потім знімемо, да і все. Я теж думаю, нема чого паритися. Сітка-то є, є. Ось, трошки ж закупились. О, там можна буде сітку поставити. Так, добре, добре. Блін, туди-сюди покрутились, повертілись, і вже, блін, сонце сідає. Що це таке? Кошмар якийся. Так, ну хорошо. Піду щось шукати. Доброго ранку всім. Не знаю, як, звісно, у когось недобрий геть ранок. Ось. Почитали коментарі. Блін, вийшов один, а? Хотів показати, побалакати трохи.
Уже шляпу вдіваю, бо, блін, сонце, капець, пекуче. Якась аномалія відбувається. Чесне слово. Що за діла такі, взагалі непонятно, що з цим робити. Може то, що просто потепління раннє, поняли? Я думаю, воно нас і збиває. Дуже рано прийшло літо, можна сказати, бо я не назову це весною. Дуже рано прийшло літо. І все порозпускалось. І всі бігом все саджати. Картоплю, розсаду, перчик, то-то. Коротше, все підряд, да? І тут бац, б'ють морози. Ну що це таке? Откуда воно таке? Днем плюс 30, блін, плюс 40, йо-моє, ночі мінус. Ну хіба таке може бути? Що це таке? А, багато пише, да, хтось у когось дощі сильні, у когось мінус. А не пишете звідки ви? Ось, ми ж не можемо запам'ятати всіх, хто може колись, да, раз написав, що там, ну там, я звідти то, привіт, я звідти то і так далі. Але зараз, коли ви пишете дуже цінну інформацію, що у вас там, я не знаю, там мороз ударив і так далі, ви не пишете звідки. Пишіть, будь ласка, яка в кого погода, щоб розуміти, що куди суне і звідки. Ось. Бо багато ж людей теж читають коментарі, і нам цікаво, де що відбувається. Коротше, сьогодні передають Кропивницький дощ, можливий град. А який град, ми не розуміємо. Ось, можливий. Бо кошмар, що відбувається. В некоторих воно, блін, там, ну, понятно, геть на другому континенті. Там з кулак падали, блін. У нас такого ніколи не було, але теж такі добренькі були. Ось, такі десь сантиметр в діаметрі. А в нас же ж вже, йо-моє, вже розсада перчиків, блін, розсаджена. Не вся, слава Богу. Йо-моє, треба заховатися від вітру. І от думаємо, що з ними робити. Ну, в принципі, маленькі. Маленькі можна понакривати бутилками. На всяк випадок. З 12-ї, десь з обіду, обіцяють уже дощ. Ось, в 2-3 уже 90% опадів. Ось. Треба щось робити. Щось накривати. Знаєте, краще підстрахуватись. Получається, відміняється робота більш-менш така, яка була запланована. Я думав сьогодні піти щось нарізати десь стовпчиків. Ось, не знаю, воно туди в посадку там ростуть. І кльон, і акація, і все підряд. Акацію, звісно, хочеться зберегти на стовпчики огород загоражувати. Бо поки ті, блін, металічні будуть, знаєте, блін, собаки все потопчать. Отаконько робить. Ладно, щось я відволікаюсь. Коротше, зараз будемо щось накривати, щось ховати. Бо ну його в баню, я вам скажу. А виходить, через 2 дні у нас теж обіцяють похолодання. Є. Плюс 2, це теж ітоги. Воно ж, розумієте, вони кажуть плюс 2, воно може бути і мінус 2. А хтось написав, що у нього вже і мінус 8 було, це взагалі страх. Це кошмар просто. Уже ж все, дивіться, у нас воно черешеньки, сливки, абрикоски, вже ж все понаростало, вишні, все вже є. Це, я не знаю, що це буде якась катастрофа, якщо воно візді отак ударе. Ой, да. Ой, щось ще хотів показати чи розказати, не забув. Ну, ладно. Коротше, треба зараз понакривати те, що вже таке, знаєте, більш-менш повиростало. Так сказати, підготуватись до цієї, блін, аномалії, йо-моє. Непонятної. Взагалі щось таке відбувається, як бачите. Що це таке, блін? Хіба таке було, щоб днем було плюс 30, блін, а ночі мінус 10, грубо говоря. Ну, ладно, ночі у нас мінус 10 не було, але ж, блін, але ж ночі можна замерзнути просто на вулиці. Просто дубак такий страшний стоїть, блін. А днем жара стоїть пекуча, така, що впале все. Я в шоці просто, я просто в шоці. Да, воно йде, що воно йде? Хорошо, хоч всю розсаду не розсадили, йо-моє. Що, помидори не порозсаджували. О, бо вже такі воно є, що можна брати і розсаджувати, знаєте. Все, зараз відкрили розсадник. О,
поки сонце не паляче, щоб привикало. Оба! О, бачите, які вже помідорки. Уже ножки вон темні. Темні ножки, це вже можна брати та розсаджувати, бачите? Ну, ось. Ось ладошка, щас, щас. О! Бачите, яка вже розсада. Так що так. Слава Богу, що не висадили, йо-моє. Це понакриваємо обов'язково. Я ж кажу, що ми зможемо понакриваємо. Десь бутилками, десь чим. Будемо, а що з деревами робити? Ну, дерева ладно, да, у нас, слава Богу, мороз не обіцяють. Просто град обіцяють. Треба просто спасти. Виходить, в град треба спасти розсаду маленьку. Те, що вже розсаджено. Да. Ой, отакий ранок, люди. Такий ранок. Так, ребята, я тут хочу трошечки кришку, оцю кришу. Кришку. Коротше, наш, так сказати, козирьок, да? Трошечки хочу його доробити, бо ще й обіцяє дуже перевістий вітер. І я, якщо чесно, удивляюсь, якщо це не зірвало наш оцей козирьок здоровенний. Бо він, якщо чесно, держиться на чесному слові. Ну, щоб ви розуміли, ось є один уголок і два саморези, да? Це одна балка держиться, ця просто висить, ну, лежить просто, і ця лежить просто. Тобто, вона навіть не прикручена, щоб ви розуміли. Ну, ця часть прикручена, там воно, бачите, на уголки, до стіни, ось. Але цей край геть гуляє. То я зараз хочу ще додати одну досточку засунути. І, коротше, трошечки попрокручувати, щоб, знаєте, не зірвало йо-моє.
Так, ну що, ребятки, покрутився, повертівся, блін, часик чи два, навіть не знаю скільки, але все вже закріплено. Дивіться, який зльот зробив, виліт, бо тут тільки оця одна торчала, поняли, оця торчала, бо чому вона торчала? Вона, бачите, там вперлась. Ось, тут я рішив нічого не робити, як бачите, що тут дірка є, ну тут же ж у нас перехльост криші, бачите, який там, 80 сантиметрів у нас. Так що сюди, якщо прям, ну прям вообще щось, то, звісно, буде залітати, ну це дуже таке. Отут, звісно, треба щось зробити, блін. Ото все треба розпутати, убрати. Бо там і вірьовка, і кабеля, блін, все підряд, коротше. Це зараз там треба прибрати. І тут о кусок, звісно, треба якось дошити, не знаю. Ой, подивимось. Головне, що я його прикріпив, поняли? Ну це саме головне, бо він держався цей на трьох шурупах, цей на трьох шурупах і цей на трьох шурупах, ви представляєте? Я ж спомню, ми ж його перебирали, убирали, ось, перероблювали. І так ото я зробив на вірочку, ну, на вірочку, як воно називається, на тяпляп, знаєте, на скору руку, о. І все, і воно якось стояло, знаєте. І бувало, чуєш, так, щось так, прям так метал дрожить, прям б'ється. Тепер я розумію, чому він дрожав і бився. Тому що його підривало, хотіло зірвати, поняли, але не зривало. Як воно держава, фіг його знає. Бог сохранив, як то кажуть, знаєте. Бо, блін, це ж капець. Тут буквально, я ж говорю, по саморезу було. Зараз, бачите, поставив уголок. Добротний уголок, три шурупа. Тут уголок, три по три шурупа. Тут уголок по три шурупа. Тут воно, бачите, сюди держиться. Ось сюди можна додати шурупів. Тут, понятно, стойка, забитий в землю угол, уголок. І прикручений болтами там, ну, то є, це нормальна стоєчка. Все, тут все шурупчиками прокрутив, додав досток, щоб можна було залазити і щоб можна було той край прикрутити, бо він теж був висів у воздухі, не прикручений. Короче, ребята, да? Коля, мастер на всі руки, да, Микола? Ой, молодець, блін. Да, буває такий молодець, знаєте, забуваю просто. Десь ото... Щось зробив времяночку і забув, поняли, забув, надо докрутити, хорошо, докручу, все. Пішов, зайнявся другими справами і просто тупо забув. Так що, ну такий от я молодець. Ну слава Богу, бачите, вспомнив чого, чого. Посадили ж тут ці огірочки, поставили. От, і дуже не хотілося, щоб, знаєте, на них прям от водосточки тут немає і робити її ніхто тут не буде. Вона тут нафіг не треба зараз. Це все временно, це времянка, опять же таки. Така ж сама времянка, як ото була там, де кухню ми розбирали. Тому вона не робиться капітально, не робиться вона красиво. Вона просто зробилась, щоб аби було якесь, знаєте, от біля хати крильцо, так сказати. Правда, у нас здоровенне крильцо вийшло. 3x3, блін, якщо не більше. Ну то не важно. Це ж тут у нас бесідка була колись. Так. Що я розказував? Голова вже запарилася в шляпі. Можна вже знімати, чи хоча ні, ще пробивається. Бачите, воно рябе стало. Скоро обіцяють геть пасмурно. Ну, поки не видно. Коротше, закріпив. Хотів дуже закрити дирку, ну я не знаю, не співаю. Від котів, то знаєте, не від вітря, від котів. Від котів, задовбали вони там лазити. І ще там лежить, блін, дві балки, поняли, на перекритті. На прикритті лежить пару досток, не балок, пару досток таких дубелих. І коротше, вони що роблять? Вони коли туди йдуть, на кришу коти, ми дуже чуємо, це сидимо тут за комп'ютером, да, чи їмо, і тако бух-бух, поняли? Він іде, балка перекачується під його весом, ну не може впасти, ну на край піднімається і потім падає, поняли? І воно дорог. Треба туди якось залізти. Як залізти, коли в мене тут ось, бачите, ось єдиний вхід на чердак і косає місто. Тобто, там взагалі стати не можна на той часті. Ще по погрібу ходити можна, але на ту часть фіг станеш, бо вона трісне нахрен. Вона там аби зроблена, знаєте, то на соплях зробив, щоб дощом не заливало біля погрібу, то там у нас в закутку. Ось, кицюнька на городі паше. Ось. Склепала вам відосиків, не знаю, загрузила чи ні, і пішла займатися картоплею. Ну, рішила її, по-перше, підгорнути, ну, бо воно вже треба как би, підгорнути. Ось, і заодно так підгорнути, вдруг мороз, щоб спасти ту пару відертих картошки мою.
на молоду ж посадили. Підемо подивимося, як у неї справи.